Слава Ісусу Христу! Дорога церква, дорогі присутні, ось вечір, ми трошки втомлені, але щиро вірю в те, що ми радіємо, тому що ми можемо пізнавати волю Божу, ми можемо роздумувати над Словом Божим, і дійсно Господь сьогодні дивним чином нас, до нас говорить і докоряє, і наставляє для того, щоб ми все краще і краще поступали в своєму житті кожного дня. Тема, над якою ми продовжимо сьогодні роздумувати, звучить, напевно, досить обширно. Думаю, для того, щоб її, скажімо так, викласти чи роздумувати над нею, знадобилося б декілька семінарів, досить таких серйозних, і на це прийшлося б задіяти не один день. Проте назва цієї теми досить проста, чітка і складається всього-навсього з трьох букв. Це суд. Саме про суд сьогодні піде наша мова. В Біблії слово «суд» зустрічається не один раз. Якщо в пошуку всього-навсього по новому заповіту задати дане слово, то можна знайти понад 50 віршів, які містять це слово. Додайте до цього ще дотичні вірші, які біля цих місць. Плюс додайте до цього ще тексти, які записані в Старому заповіті, і ви можете уявити, яка грандіозна тема – суд. Проте, хоч тема велика і банально, за браком часу ми не зможемо висвітлити, бодай, декілька відсотків від цієї теми, ми все ж таки попробуємо поговорити про декілька аспектів. Тому давайте не гаємо часу і відкриємо наші Біблії, і будемо читати текст, який, на жаль, не часто можна зустріти серед списку улюблених віршів християн. Отже, Євангелія від Матвія, 7 розділ, і будемо читати з першого вірша два тексти. Звучать вони наступним чином. Матвія, 7 розділ, з першого вірша. «Не судіть, щоб і вас не судили. Бо яким судом судити будете, таким же осудять і вас. І якою мірою будете міряти, такою відмірюють вам. Не судіть, щоб і вас не судили». Думаю, ви, напевно, вже в якійсь мірі здогадуєтесь, чому цей текст не завжди є самим популярним серед улюблених віршів, серед християн. «Не судіть, щоб і вас не судили». Ці слова так коротко, так чітко і глибоко звучать. Думаю, що дуже багато розмов, які відбуваються між нами, можна було б перервати саме цією фразою. От згадавши тільки оцей текст, і розмова би, напевно, розвіялась вмить. Проте, на жаль, часто так трапляється, такого не відбувається. Ви вже, напевно, замітили, що цей текст знаходиться в місці, яке ми називаємо проповідь Ісуса Христа на горі. Відома проповідь. Сьогодні Ісус Христос саме ці слова говорить до кожного з нас. Слово «не судіть». Якщо вдатися в переклад і більш конкретніше перекласти це слово, можна знайти наступні варіанти. Відокремлювати, вибирати, міркувати, думати, вирішувати, робити висновок, приводити до висновку, звинувачувати, засуджувати. Чи не нагадує вам це в якійсь мірі прогресуючу послідовність? Можливо, не буває у вас такого в житті, що я щось думаю, я щось роздумаю, а в кінцевому результаті мимоволі роблю для себе певний висновок про когось, при тому вже засудивши. Такі прості слова «не судіть». І можна подумати, їх досить легко виконати, дуже просто звучать.
Проте історія та й, зрештою, власне, наше життя просто такі всіяні прикладами про те, що ми неправдиво судимо. І все тому, що ми не являємось кращими за інших людей. Ба більше, навіть коли ми так думаємо, що ми є кращі, ніж хтось, ми являємося всього-навсього лицемірами, які бачать скалку в оці брата, але не бачать колоди в власному оці. Засудити когось, осудити ближнього, зробити неправомірні висновки, базуючись на незнанні, недостатності фактів, чиїхось стверджень, пліток і так далі, і тому подібне. Я не являюся експертом в судовій справі і не маю ніякого відношення до юриспруденції. Але ви, напевно, зі мною погодитесь, що бути суддею, земним суддею, це не така вже легка робота. Вирішувати долі людей, приймати рішення, вирішувати майбутнє цих людей, являється неабиякою відповідальністю для суддів. Це відповідальність перед людьми, це відповідальність перед народом, перед державою. Ісус Христос в даному місці не скасовує такі земні наші суди, які ми можемо звернутися, і суддів, які ми бачимо. Але Він говорить сьогодні про відносини між нами, між людьми. А це, напевно, кожен з нас підтвердить, подеколи набагато складніше. Дорогі брати та сестри, думаю, ви зі мною погодитесь, що страшна справа – це судити когось. Можливо, ви не один раз чули, я чув у своєму житті такі фрази приблизного типу: «Та що з нього візьмеш? Та він такий-сякий». Або: «Ти знаєш, хтось там, щось там зробив, і він такий-такий-то». Ісус застерігає сьогодні нас не судити. Тому що так само, як ми це зробимо, буде осуджено і відмірено нам. Невже сьогодні нас залишиться бажання судити або осуджувати? Осуджувати когось являється неблагородною справою з деяких міркувань. По-перше, ми не знаємо і не зможемо дізнатися всіх фактів про людину, про яку йде мова. Ми не знаємо цієї людини, ми не знаємо історії її життя, так як знає вона. І опираючись лише на один або декілька всього-навсього фактів, ми не зможемо прийняти справедливе і правильне рішення. Уявіть собі, що ви ніколи не знали і не чули про таку персону, як Петро. І одного вечора хтось вам прийшов, наприклад, ваш друг, прийшовши додому до вас, розказує неймовірну історію, свідком якої він був. Він каже: «Цей Петро минулої ночі одному рабові відрубав вухо». Я думаю, після цього у вас всередині був би справедливий суд покарати такого Петра. Всього-навсього один факт. Нечуваний вчинок. Проте, а що, якщо дослідити його життя? Розібрати більше фактів, заглянути в історію, прочитати про нього. Виявляється, він не був просто якийсь там собі Петро. Він був учнем Христа. В нього був досить запальний характер. Мало того, він отримав від Бога так багато всього, що нам би ще до цього. Він зціляв, він робив чуда, він проповідував. Що було б з Петром, якби ми базувалися лише на одному факту? По-друге, ми, люди, навряд чи зможемо бути неупередженими
до інших людей. Нам притаманні властивості порівнювати з собою, з іншими людьми, зустрічати людей за їхнім зовнішнім виглядом, робити висновки, забігаючи наперед і так далі, і тому подібне. Колись давно директор Московської консерваторії вперше послухав перший концерт для фортепіано з оркестром Чайковського. Знаєте, який він висновок зробив? Він зробив заключення, що цей концерт неможливо грати, і з усього твору придатним виявилось лише приблизно 2-3 сторінки. Решту можна викинути в смітник. Чайковський відмовився виправляти навіть одну ноту. Пішло багато часу, і сьогодні цей твір відомий і популярний на весь світ. Ми, люди, упереджено ставимося до інших людей. По-третє, не існує такої людини, яка б могла бути кращою за інших для того, щоб судити цих людей. Тому Христос приводить, приклад, таку яскраву ілюстрацію. Людина, яка самовпевнено шукала задирки або скалки в оці брата свого, але при цьому не помічала клоди в своєму оці. Історія настільки комічна в якійсь мірі і настільки ж і трагічна. Часто люди критикують те, що хтось робить, те, як хтось поступає, але при цьому дуже часто не можуть зробити краще. Таких прикладів дуже є багато. Майже кожного тижня на стадіонах багатьох міст і країн світу збирається величезна кількість людей. І ці люди називаються вболівальники. І кожен з них в якійсь своїй мірі критикує команди, які грають в певну гру, наприклад, футбол. А тепер уявіть собі, яким би був футбол, якби на місці цих гравців грали ті ж самі вболівальники. Я думаю, мало хто би пішов на такі стадіони. Або ми часто критикуємо нашу владу чи, можливо, якихось чиновників, при тому доказуючи один одному, як мало би бути. Так питання, а може стань, іди і зроби? Буде краще ж, правда, ти ж знаєш. Скажете, можливо, це риторичне питання. А як щодо церкви? Як думаєте, скільки критики в свою адресу отримують пастори, служителі, деякони і інші особи? Але знаєте парадокс, який в цій ситуації? Як завжди, на ниві Божій працівників чомусь дуже і дуже мало. Питання, напевно, риторичне. Чому страшно судити когось? Чому це неправильно? Коли ми осуджуємо когось, то ставимо себе на місце Бога. Ми починаємо перебирати ті функції, які належать Богові, і казати, що вони мають бути нашими. Саме таке застереження апостол Яків написав до церкви. Якова 4:11-12 звучить наступне. Не обмовляйте, брати, один одного, бо хто брата свого обмовляє або судить брата, той закона обмовляє та судить закона. А коли ти закона осуджуєш, то ти не виконавець закона, але суддя. Один законодавець і суддя. Що може спасти і погубити? А ти хто такий, що осуджуєш ближнього? Ти хто такий, що осуджуєш ближнього? Можна задати запитання, а звідки таке бажання пішло? Знаєте, колись давно в Едемському саду для людини була дана чудова альтернатива – стати як боги. Від того часу людство перебирає функції Бога і старається в своєму житті зробити так, як богам хочеться.
І не залежить від того, коли ми це робимо, це публічно, відкрито, чи ховаємось, чи потай це робимо, чи просто-напросто думаємо, ми все одно переступаємо через цю межу і все одно перебираємо Божі функції на себе. Господь сьогодні каже, а ти хто такий, що осуджуєш ближнього? Дорогі присутні, ми деколи забуваємо, що саме Богові належить суд, а не нам. І деколи це, на жаль, відбувається мимоволі. Псалом 57, 12 вірш. І скаже людина, по правді є плід справедливому, справді є Бог, суддя на землі. Єремія 17, 10. Я Господь, що досліджує серце, що випробовує нирки, і щоб кожному дати згідно з путтю його за плодом учинків його. І таких текстів можна знайти не один і не два. Їх достатньо багато, які вказують на те, що суддя лише один. Отже, суд або судочинство належить Богові. Лише Він має право судити когось. Роздумуючи над цією темою, ми повинні піти далі і сказати наступне, що Бог передав свій суд своєму синові. Для цього відкрийте, будь ласка, Євангеліє від Івана, 5 розділ, будемо читати 22-23 тексти наступне. Євангеліє від Івана, 5 розділ, 22-23 текст. Бо Отець і не судить нікого, а весь суд віддав Синові, щоб усі шанували Сина, як шанують Отця. Хто не шанує Сина, не шанує Отця, що послав Його. Ісус Христос прийшов на цю землю для того, щоб перейняти функції справедливого судді. Замітьте, в цих словах Він постає рівносильний або рівнозначний і нічим не меншим, як Отець. Тобто Він себе ставить на рівні Бога. Єдина шана, яка може бути проявлена до Бога, це прийняти Його Сина, тобто Ісуса, Месію. Ми щойно читали, що вся влада належить Йому, для того, щоб Його шанували. А отже, нашим суддею являється ніхто інший, як Ісус Христос, який поставив досить радикальні, напевно, на той час, і для нас, можливо, зараз, нові стандарти в судочинстві. Для чого це було зроблено? Для чого це Ісус Христос сьогодні звертає нашу увагу на те, щоб ми не судили і не бралися до цього? Продовження Івана, 24 вірш, звучить наступним чином. По правді кажу вам, хто слухає слово мого і вірує в того, хто послав мене, життя вічне той має. І на суд не приходить, але й перейшов він від смерти в життя. Бог передав свій суд Синові для того, щоб кожен з нас, хто повірив в нього, мав можливість спастися. Дивіться, як цікаво виходить. Ісус Христос закликає людей не осуджувати. Тому що це неправильно по відношенню до наших ближніх. Їхні вчинки і дії має право судити Бог. І лише Він. Бог є... Бог, в свою чергу, всі ці функції судді передав Ісусу Христу. А Ісус Христос став суддею для того, щоб всі, хто повірив в Нього, отримали можливість спастися. Отримали можливість спастися від суду праведного. Вертаючись на сторінку назад, Євангелії від Івана, 3 розділ, після самого відомого, напевно, вірша в Біблії, наступні два, 17 і 18. Бо Бог не послав свого Сина на світ, щоб він світ засудив, але щоб через нього світ спасся.
Хто вірує в нього, не буде засуджений. Хто ж не вірує, той вже засуджений, що не повірив в ім'я однородженого Сина Божого. Хто повірив в Ісуса Христа, зможе уникнути майбутнього суду. Хіба це не радісна новина? Але з цією радісною новиною ми отримуємо ще й, напевно, досить радісну відповідальність. Ви запитаєте, яка це може бути відповідальність? Це ті, хто повірили в Ісуса Христа, минають суд Божий, скажімо так, обходять цей суд Божий і не попадають на нього. Але відповідальності від нас це не знімає, адже ми пристанемо перед престол Ісуса Христа, і Він буде дивитися на всі наші вчинки, які ми зробили в своєму житті. Апостол Павло в посланні до Римлян, 14 розділ, 10, 12 тексти пише наступне. «А ти навіщо осуджуєш брата свого? Чи чого ти погорджуєш братом своїм? Бо всі станемо перед судним престолом Божим. Бо написано, я живу, каже Господь, і схилиться кожне коліно перед мною, і визнає Бога кожен язик. Тому кожен із нас сам за себе дасть відповідь Богові». Дивним чином апостол Павло робить свого роду підсумок сьогоднішніх наших роздумів. Усім нам прийдеться дати відповідь за свої вчинки і за всю нашу відповідальність, яка лежить на нас. Сьогодні значення, особливе значення в нашому житті має суд перед Богом. Кожен віруючий чи невіруючий дасть відповідь за своє прожите життя. Господь буде судити наші вчинки, наші рішення, наші дії, наші судження, наші засудження і так далі. Отож, не будемо більше осуджувати один одного. Ісус Христос сказав, «Тож, усе, чого тільки бажаєте, щоб чинили вам люди, те саме чиніть їм і ви, бо в цьому закон і пророки». Дорогі брати та сестри, наостанок хочеться сьогодні побажати кожному з нас, щоб саме це місце, яке ми читали на початку, не судіть, щоб ви не були засуджені. Щоб саме це місце стало улюбленим місцем в нашому житті, щоденним місцем в нашому житті, при кожній розмові. А то все, нехай буде слава навіки вічні нашому Господу Ісусу Христу. Амінь. Помолимось.